По-перше, творчі плани – це те, що театр, Національний театр Іван Дачан, румунський, місто Бухарест, вони планують сюди якби передати ініціативу їхнього фестивалю Віара де Формоза, що ми були їхніми якби, ну, представниками на Україні. Але це надзвичайно складно, це дуже заманлива ідея, вона нам дуже подобається, ми за. Тому що ми, але полягає вона в тому, що ну, у нас немає фінансування, а там їх підтримує Євросоюз. Оскільки Румунія сьогодні інтегрується надзвичайно сильно в Євросоюз, саме завдяки двом напрямкам. Це підтримка архітектури і музичного, театрально-музичного мистецтва. Тобто в них для цього ну, якби видаються величезні кошти, значить, і таким чином вони мають фінансування. А якщо мова йде про певні стандарти фестивалю, а стандарти надзвичайно високі, всі гості мають жити у п'ятизірковому готелі. То ви вже собі уявляєте для України, що це таке. Значить, тому що коли ми приїжджаємо туди, ми живемо у п'ятизірковому готелі постійно. Це. Значить, це один з таких моментів. Але я думаю, що все рівно, знаєте, коли ти над чимось працюєш, то в кінці кінців воно сходиться. От дивіться, хто би подумав, що рано чи пізно той же румунський театр Іван Дачан буде в Україні. От вони сьогодні в Україні. Вони сьогодні приймають, ми маємо спільний концерт, гала-концерт. Ми робимо це силами театру оперети.